Доброго вечора, ми з України. Радіо українських доріг. Для тих, хто з України. Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Саня Димов. Кожного дня на хвилях радіо українських доріг я представляю вам один трек, під який ми обов'язково потанцюємо після нашої перемоги. Фраза «Руський воєнний корабель, іди на...» стала мемом після першого дня війни в Україні. Російський флот, переважаючи силами, атакував українських прикордонників на острові Зміїний та запропонував здатися. У відповідь пролунала та сама фраза «Руський воєнний корабель, іди на...» стала мемом після першого дня війни. Російський флот, переважаючи силами, атакував українських прикордонників на острові Зміїний та запропонував здатися. У відповідь пролунала та сама фраза від військового прикордонника Романа Грибова. Прикордонну заставу, на жаль, стерли з лиця землі. Захисники острова вважалися загиблими, проте пізніше стало відомо, що вони були взяті у полон. Через час військовий прикордонник на острові Зміїний, який вимовив фразу «Руський воєнний корабель, іди на...» повернувся із полону додому і отримав нагороду за заслуги перед Черкащиною. Я коли дивився сюжет про нагородження, задавався єдиним запитанням, невже ніхто із журналістів не попросив його повторити цей вже народний девіз? До речі, Національне агентство України з питань державної служби фактично дозволило використання цієї фрази для державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування та не дискредитує їх, оскільки фраза стала одним із символом боротьби із російськими окупантами. Можна продовжувати розповідати історії строкатої фрази, але краще чути музику. Український діджей-продюсер Енді Вакс одразу створив трек, де ми почуємо як і самого Романа Грибова, так і цитати працівників буксиру у Грузії, які відмовили у заправці топливом після. І найголовніше, під цей трек ми обов'язково потанцюємо після нашої перемоги, бо усі дороги ведуть до перемоги. Обіймаю і слава Україні! Я руський воєнний корабель. Я руський корабель, повторяю. Я руський воєнний корабель. Как поняли меня, прием. Руський воєнний корабель. Yeah.